Як змінилося донорство за півтора роки Великої війни і чи реально оформити дозвіл на посмертну трансплантацію своїх органів? Про це в сюжеті наших одеських кореспондентів. 29-річний Олександр з лютого вже вчетверте у донорському кріслі. Побачив повідомлення, що потрібно донори крові, ти прийшов. Це найменше, що я можу зробити. Тепер особисті дані Олександра в системі донорів Одеси. Викликають не частіше, ніж раз на два місяці. За потреби саме в його групі крові. Ажіотаж перших місяців війни, коли велика кількість людей одночасно кинулася здавати кров, впорядкували. Хоча і зараз у відділенні бувають черги. Особливо зранку, зазвичай треба ще чекати, щоб може все бути зайняте. Оскільки я мог прийти пізніше, тому я прийшов, щоб було менше людей, спокійніше. Банк крові переважно поповнюється за рахунок постійних донорів. Сім'я Вікторії регулярно здає кров з березня 2022-го. Діти захотіли здати кров, і ми з ними пішли. А вони лікарі майбутні. Через то вони саме перше побігли давати кров. Звернулися в лікарню, чи потрібно, сказали, потрібно. Процес триває не більше 15 хвилин. Наважуються навіть ті, хто боїться вигляду крові. Усіх бажання здати кров і допомогти людям. Ніхто назад не виходить, всі тільки вперед здати і все. Багато одеситів вперше стали донорами саме після широкомасштабного вторгнення. Перш за все бажають допомогти військовим. А ця кров піде на воєнних? Так, ні, ми тоді то не будемо здавати. Медики переконують, війна боляче вдарила не тільки по наших захисниках. Наразі потреба у крові дуже велика, і це, на жаль, не тільки військові. Дуже багато переселенців, внутрішньо переміщених осіб, які потребують донорської крові, у яких обостряються тяжкі захворювання. Для Володимира Немерцалова неважливо, кому саме піде його кров. Минулого тижня він здав чергові дві порції вже вшосте за рік. Каже, головне – робити щось добре. Я щасливий з того, що я маю зараз 12 кровних братів і сестер. Я не знаю цих людей, але я щасливий з того, що моя кров допомогла їм. Володимир – кандидат біологічних наук, є одним з популяризаторів донорства. Адже сам не тільки надавав, а й отримував допомогу. Я в свого часу пережив операцію з пересадки рогівки від мертвого донора. З 2019 року в Україні діє закон, який дозволяє пересаджувати органи від померлих донорів. І кожен повнолітній українець сам може визначитися, чи згоден на це після смерті. Ви можете записатися, в першу чергу, на посмертне донорство нирок. Якщо ви хочете, щоб стати в пригоді іншим і навіть після того, як фізичний життєвий шлях закінчиться. В Києві є центр трансплантації печінки. Для цього потрібно подати письмову заяву або повідомити про своє рішення родичів. Перед початком Великої війни набули чинності зміни до закону, які дозволяють оформити згоду і в електронній формі. Така функція мала з'явитися у застосунку «Дія». Проте війна поки зупинила спрощення процедури, але не саме донорство. Якщо ми порівняємо країни заможні і країни бідні, то в заможних країнах люди набагато активніше співпрацюють одне з одним і довіряють одне одному. А що може бути більшим проявом довіри, ніж віддати іншій людині частинку себе? Фахівець сподівається, що згодом медичні технології зроблять донорство непотрібним. Проте поки кращого замінника крові, ніж кров, немає. Тому вся надія на донорів. Тим паче, що ця процедура ще й корисна. Організм сприймає це як такий гарний стимулюючий стрес, бо стрес – це не завжди погано. Що стосується взагалі моєї вікової групи, чоловіків після 40, то донорство знижує ризик серцево-судинних захворювань, ризик різних видів онкології, покращують якісні показники крові щодо холестерину. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».